подорож у сьогодні. Мандруй по історії щодня. Друзі, щодня мандруємо разом з вами і не пропускаємо також цей день в історії, 18 грудня. Що ж, друзі, сьогодні Міжнародний день мігранта і Міжнародний день арабської мови. Дуже важливо, арабська мова нам дуже актуальна в Україні. Слухай, дивлячись на те, стільки студентів у нас приїжджає з арабських країн. Так, тому тут... то вони сьогодні можуть по-особливому говорити на арабській, на усіх парах, здаючи зараз іспити перед Новим роком. Так, так. Ну що ж, давайте, друзі, дізнаємось, що було цікавого в цей день. І так, у 1865 році, саме 18 грудня, 13-ту поправку до Конституції Сполучених Штатів Америки було внесено про заборону рабства, офіційно проголосили частиною основного закону країни. А у 1890 році у Лондоні відкрили перший у світі метрополітен. Це у Лондоні? Так, так. Це так. Вперше був у Лондоні? Я чомусь думав, десь в Сполучених Штатах. Ні, та туди ще, ну, його треба завести. Так, бо... так, там ще розвивалася економіка і це все. Йдемо далі. У 1917 році у Києві відкрито Українську державну академію мистецтв. Першим її директором став Георгій Нарбут. Ось так. Так, в 1920 році, через 3 роки, рівно Раднаркомом Української Соціалістичної Республіки ухвалено постанову про облік музичних інструментів. Один із нормативних актів, за якими переслідували кобзарів. Он як, нічого собі. Так, друзі, а через 20 років... Так, через 20 років в Третьому Рейху затвердили директиву номер 21. План Барбароса, кодова назва плану нападу Німеччини на СРСР. Так, в 1941 році американський конгрес запровадив цензурування усієї інформації, що входить або виходить за межі країни. Тобто цензурування, вся інформація, яка виходить, все, так, так, все, так. Все по факту, да. Вся та інформація, яка виходить зі Штатів, про що знає весь світ, вони починали її вже контролювати, знаєш, аби нічого поганого не втекло від них. Так. У 1958 році американці провели перший сеанс передачі голосу через спутник. Цікаво. 1991 рік. Незалежність України сьогодні, 18 грудня, визнала Вірменія. А у 1998 році вперше за 130 років Палата представників Конгресу Сполучених Штатів почала слухання з імпічменту американського президента Білла Клінтона. Так, друзі, 2016 рік, 18 грудня, Кабінет міністрів України прийняв рішення про націоналізацію Приватбанку. І сьогодні дуже сильні розмови йдуть відносно того, повернеться він до... Ой, знаєш, вже Ігоря скільки... Коломойського чи ні, ну, так, побачимо. Вже 3 роки вже пройшло, досі ще серйозно тільки говорять про це і все. Так, друзі, ось такі от були події. 18 грудня, бажаємо вам чудового передноворічного настрою, не дивлячись на те, що на вулиці снігу немає, зато є сонечко. І давайте цьому дню радіти.